Крім системи, приводом для перевірки закупівлі можуть стати й звернення третіх осіб – журналістів, громадських активістів або представників влади. Аудитори також зможуть самостійно ініціювати перевірку будь-якої сумнівної закупівлі. Розвитку енергетичних мереж бути. Україна підписала меморандум з французькою компанією RTE щодо співпраці у цьому напрямку. Угода передбачає впровадження інноваційних рішень, що виведуть українську електроенергетику на новий рівень розвитку. Документ підписали після засідання українсько-французької міжурядової комісії з економічного співробітництва. І сьогодні ми обговорили саме питання співпраці подальшої не тільки з точки зору економіки, товарообсягу, а ще й можливості співпраці. Питання, які пов'язані з процесингом і переробкою в агропромисловому секторі, а для України це дуже актуально. В умовах реформи децентралізації для нас дуже важливо, що громади, які в великій кількості чекають на залучення інвестицій, і які готові співпрацювати з дрібними і середніми компаніями з Франції. Під час зустрічі Київ та Париж також домовилися про впровадження високих технологій у сфері електроенергетики. Це дасть змогу, наприклад, ремонтувати високовольтні лінії без вимкнення напруги. Найближчими місяцями запланована кілька зустрічей України та Франції. Так, 11 листопада в Парижі з візитом перебуватиме президент Петро Порошенко на запрошення Еммануеля Макрона з нагоди 100-ї річниці Першої світової. Потім 10 грудня відбудеться бізнес-форум у Парижі, на якому зустрінуться український та французький бізнес. У лютому наступного року відбудеться потужна сільськогосподарська виставка, а в березні – чергова виставка сільськогосподарської техніки. Жан-Батист Лемуан також запевнив, що Франція під час головування наступного року в групі Великої сімки зберігатиме курс на підтримку України.